Сыграл футболист Челси. Рибери. Біля бокової лінії штрафного майданчика зупинився, потупцювався, прострілив у штрафний. Є удар по воротах! Дуже непоганий удар. Ні звідки з'явився, з глибиною. Поперек лінії штрафного. Дальній удар по воротах. Гуркюв виконує подачу, відготував прапорця. Є удар по воротах! Женченга не створювали. Подача! Вилетів із лінії. Менш вірогідним виглядає офсайд Ніколя Анелька. Ні, це був немалодар. Футболістів зав'язали із виступом за збірну, а деякі із виступом взагалі футболдовниками. Але поки що жоден з них ніяк не може розкритися у збірні. Такого впадницького настрою називається Мараймона Доменека. І те, зокрема, що він ніяк не може зробити баланс, якісний баланс між досвідченими і юними футболістами, між їх авторитетом у збірної. Удар, поворот. Так, у гуляріс пропускає м'яч. Це вже насправді сенсація. Удар. Ну не те, щоб дуже далеко було до воріт. Але і не найближча дистанція. Пробив поворота гравець. Був рикошет. І напевно, що саме цей рикошет не дозволив чіткіше. Ірак, навіть Ірак, Катар та Австралія. Подача не виходить, це вже був другий раунд. Ремрі вже лежачи намагався заштовхнути м'яч у сітку воріт. Спочатку бив Гову. Знову не надто надійно зіграв голкіпер Женкченк, але м'яч відбив, правда, перед собою. А ну а цей Ремрі падаючий. З'являється Маті Вальбуйна замість Сіднея Гову. Подача від Гуркюфа, удар, і знову не забирає. М'яч пролітає, і за ним дуже впевнено спостерігають гравці французької. Дати, обов'язково віддати належне голкіперу китайської збірної Жан Ченгу.